В грудні у 8 волинських новостворених територіальних громадах обиратимуть депутатів та голів. Одна з таких громад – Палівська. Як відбувається підготовка до виборів там і чого очікують місцеві мешканці, спробуємо дізнатися. Чи знаєте ви, що у вас вибори будуть скоро? Ну, знаю. А знаєте, чого? Ну, там у мені об'єднаються сільські ради. Хорошого ми щось не дуже то надіємося. Ну, я знаю, може і буде щось покращення якесь буде, то я знаю. А чи підете ви на вибори? Не знаю, якщо буду вдома, то піду. Ще треба побачити, які то кандидати будуть, я навіть не знаю, хто буде кандидат. Що для вас найважливіше в кандидаті? Щоб він дбав про наше село. А які проблеми в селі найбільше такі актуальні, на вашу думку? Що треба вирішувати? Школа, садик. Дороги. Дороги. О, як поїхати в Польщу і прирівняти наші дороги, ото якби до нас не приїхав Кошма, то тих дорог би не було. Мене, наприклад, цікавить наша річка, Луга ота. Вона така заросша, що навіть вже немає нічого. Ні. От не цікавляться депутати тією річкою зовсім. Підготовка до виборів у нас відбулося 3 засідання. Значить, складені протоколи, постанови засідань, розбили ми вже. Зробили ми одномандатні виборчі округи з виборів депутатів Павлівської сільської об'єднаної територіальної громади. У нас їх буде 22. Мені здається, що потрібно було якось більше в пресі висвітлювати оті об'єднані територіальні громади, щоб люди не лякалися того, що багато людей лякається, що там, наприклад, якщо менше село, взяти в нас сусіднє село Клопочин, там один депутат, а в нас в Павлівці буде 3 депутати. Mm-hmm. Люди переживають, що там, значить, буде менше коштів, буде щось обмежене, буде щось закриватися. Ну, не можу сказати, що всі так негативно ставляться, ну і не можу сказати, що і позитивно. Mm-hmm. Крім 3 громад Іваничівського району, вибори також відбуватимуться в Луцькому, Маневицькому, Ратівському та Ковальському районах. Як в цілому триває виборчий процес, запитаємо в експертів. Варто відзначити, що запрацювали усі сільські територіальні виборчі комісії, які були утворені у проміжку з 27 по 29 жовтня. Хоча вони працюють не без труднощів, більшість членів комісії, зокрема, і голови комісії скаржаться на недостатнє технічне забезпечення з боку органів влади, на яких покладено обов'язок забезпечити відповідним приміщенням, відповідною технікою для роботи. Половина комісій скаржиться на відсутність інтернету. Ще окремі комісії скаржаться на те, що у них немає комп'ютерного забезпечення. Рік назад в деяких сільських радах не вистачало кандидатів в депутати, і в деяких селах взагалі не було бажаючих стати сільським головою. На цих виборах, коли вже ми утворюємо великі органи, це буде велика територія, кількість населення, буде зовсім інша ситуація. Буде запекла боротьба тепер за хто стане головою. І вже ми бачимо по висуванню в нинішні ОТГ, що політичні партії дуже активізувалися, тому що всі розуміють, це вже буде потужний орган місцевого самоврядування. Я думаю, що активність на цих виборах буде достатньо високою. Ну, як мінімум, більше, ніж 50%. По-перше, що утворюється новий орган, нова рада, і всі зацікавлені, щоб цей орган був дієвим. Друге, ці вибори дуже персоналізовані. І коли вибирають першу особу там в державі, чи першу особу в місті, першу особу на селі, то інтерес до цих виборів вищий, ніж якби вибори відбувалися тільки депутатів, чи якогось окремого депутата, чи партійні вибори. Тоді дійсно інтерес до виборів менший, він з кожним роком десь падає. Але коли обирають одну особу, то інтерес до виборів вищий. Хоча волиняни й стомилися від виборів, проте експерти прогнозують високу явку виборців. Адже саме від обраних депутатів та голів багато в чому залежить успіх децентралізаційної реформи та добробут громад.